Жителька Корецького району потрапила під авто за міністра. Заступник голови Міністерства молоді і спорту Ярослав Войтович наїхав на жінку у селі Жатківка, розташованому на трасі Київ-Чоп, коли та переходила проїжджу частину на нерегульованому пішохідному переході. 23 січня близько 18 години працівникам поліції надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Київ-Чоп в селі Жатківка Корецького району сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередніми даними, 42-річний водій, керуючи автомобілем Toyota Camry, з невідомих поки причин здійснив наїзд на 60-річну жительку села Старий Корець. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримала тілесні ушкодження, з якими була госпіталізована в травматологічне відділення Корецької центральної районної лікарні. Від удару Ольга отримала закритий перелом лівого ліктьового суглоба та перелом ребер. Тим часом за міністра, його дружина та двоє неповнолітніх дітей, які їхали з ним в авто, не постраждали. Чиновник вже прокоментував свою причетність до ДТП одному з центральних телеканалів. Їхав на безпечній швидкості по лівій полосі автомагістралі, не порушуючи ПДР. Як тільки освітлені ділянки дороги закінчились, скинув швидкість руху, зважаючи на об'єктивне погане оснащення нерегульованого пішохідного переходу. Зокрема, абсолютно відсутнє освітлення, не мав можливості заздалегідь ідентифікувати його. Але транспортні засоби попутнього напрямку не здійснювали екстреного тормозіння до пішохідного переходу. І момент бокового скользящого зіткнення з пішоходом був дійсно раптовим, що свідчить про те, що пішохід вибіг на проїжджу частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників. І прямої вини в даній пригоді я не вбачаю. Тому, як покаже вже рішення слідчі. Тим не менше, Ярослав Войтович пообіцяв допомогти постраждалій. За фактом дорожньо-транспортної пригоди вже відкрите кримінальне провадження. Хід його розслідування контролює прокуратура.